Будуть на Рівних. У Дніпрі будівлі, в яких ще донедавна не вимикали світло, знеструмлюватимуть дистанційно. Йдеться про багатоповерхівки ОСББ та ЖБК, що під'єднані до електромереж, спільних з об'єктами критичної інфраструктури. Аби уникнути можливих перенавантажень на лініях і аварій, голови правлінь зголосилися самостійно обмежувати електроспоживання у своїх будинках. Для цього міська влада розробила пілотний проєкт – механізм, що дозволяє через застосунок у телефоні онлайн від'єднувати багатоповерхівки від електрики. ДТЕК надіслав ОСББ і ЖБК листи з рекомендованими графіками відключень. Вимикати світло можна і вручну. Та не у всіх керівників є така можливість, бо деякі одночасно опікуються кількома будинками. Голова правління думає, як їм зменшити електроспоживання, бо вони самі вимикають, ходять вниз, спускаються. А кому є така необхідність, міська влада допомагає, встановлюючи автоматизовану систему, бо такі рішення з вимкненням таких будинків були в різних містах, але там вони були, знову ж таки, в ручному керуванні. Ми пішли далі, в ногу з часом, і зробили і застосунок, і автоматичну дистанційну систему вимкнення. Участь у пілотному проєкті взяли 20 будинків. Аби встановити в ОСББ або ЖБК систему дистанційного знеструмлення, треба звернутися до профільного департаменту міської ради.